І так, я вже на воді, рибалочка, так сказати, началась. От у мене паличка на саргана стоїть, поплавочок. Ох, я його і не бачу. А ні, там видно, він там красненький. Ну, коротше, там довго фокуситься. І тут, смотрите, вже 3 камбалки є, було 4. Я одну відпустив, а ці просто всі заглатують. Мелочь пузата, я не знаю, як скаження які-то. Вот, ждем крупного палтуса, в общем. Погодка шепче, солнышко, красота.